Мешканці 20 квартир у будинку 37 по вулиці Мазепи зможуть користуватися водою для водопостачання та водовідведення з вуличної колонки. З цього будинку Чернігівводоканал розпочне поквартирне відключення боржників. Технічно така можливість є. Почнемо ми з Чорса 37. Фактично із 180 квартир тільки приблизно 20 квартир взагалі не платять, і сумарний долг цих 20 квартир складає 120 тисяч гривень. Це тільки по нашому підприємству. І в міську раду, і до нас приходили люди, здебільшого люди це похилого віку, які показували відповідні документи, стверджували, і ми це підтверджуємо, що вони сумлінно платять. Не платять ті, хто отримує кошти, десь працює легально чи нелегально, але просто не сплачує за отриману послугу. На пленарному засіданні 30 січня депутати надали можливість комунальному підприємству працювати з боржниками індивідуально. Тобто не відключати увесь будинок від послуг з водопостачання та водовідведення. Як це нещодавно довелося робити, коли компанія «Енера» відключила електроенергію від окремих насосних станцій Чернігівводоканалу через борги за електроенергію. Тепер відключатимуть від централізованих послуг з водопостачання лише квартири злісних неплатників. Як наголошувалося у сесійній залі, рішення спрямоване на захист сумлінних мешканців, які без вини потерпають у разі накопичення великих боргів їх сусідами. Подібне рішення у Чернігові приймається вперше. З тих 29 мільйонів, які на даний час заборгували споживачі, приблизно 8 мільйонів – це заборгованість 3 і більше років. Тобто за наявності рішень суду і відповідних виконавчих проваджень споживачі за нього не сплачують. Це рішення в першу чергу направлено на споживачів багатоповерхової забудови і буде, на наш погляд, стимулювати вчасність погашення вже наявних боргів. Треба за послуги платити. Якщо ми зараз призведемо до того, що у нас 10% найрозумніших наших членів нашої героїчної громади Чернігівської не заплатять за питну воду, ми не заплатимо, підприємство не заплатить відповідно за електроенергію, йому відключать, просто банально відключить постачальник електроенергії, відключить електричну енергію і все місто або окремо там районам, те, що ми вже проходили, відключить КНС, відключить відповідні скважини там і так далі. Ну, це колапс. Нам треба максимально відповідними, в тому числі всіми кроками, не допускати цього колапсу. При цьому ті квартири, які відключать від водопостачання та водовідведення, без води не залишаться. Чернігівводоканал розконсервує колонки, і боржник зможе ними користуватися. І при цьому платити за послугу лише 17 гривень в місяць. Причому це стосується тих мешканців, які заборгували за послуги більше 3 місяців. Та при наявності рішення суду про стягнення заборгованості, яке набрало законної сили.